Я ніколи б не подумала, що може зі мною таке трапитися. Не маючи за спиною ні боргів, ні кредитів, Анастасію раптово почали тероризувати невідомі особи з різних номерів з вимогою повернути гроші, які вона ніколи не позичала. Декілька місяців мене так трошки переслідували, що довелося змінити номер. Ну, вони переслідували не тільки мене, вони десь знайшли номери батьків, бабусі, дідуся. Ну, мені, я за себе не переживала, я переживала за бабусі, дідуся. І колектори неспроста вдаються до маніпуляцій і залякувань. В основному дзвінки відбуваються зранку, самого або пізно вночі, от для того, щоб людина, яка знаходиться в такому сонному стані, мала найбільший рівень тривожності. Людину можна довести до будь-якої зворотної дії. Це може бути як і агресія на бік тої людини, яка погрожує, так і зневіра в себе і доведення людини до негативних наслідків. Якщо Анастасія змінила номер, то її рідним і досі час від часу телефонують невідомі. І правоохоронці найчастіше у таких справах безсилі. Правоохоронні органи мовчать на такі фактично злочини. З подібною ситуацією зіштовхнулась і Катерина. Їй вже рік не дають спокою і постійно питають за людину, яку вона навіть не знає. Буває, що телефонують кожного дня, бувають періоди, коли телефонують один-два рази на тиждень. Вони вимагають від мене надати інформацію про людину, з якою фактично не знайома. До чого ж вимагають в доволі грубій формі, зі мною спілкуються абсолютно невічливо. Тож, якщо ви впевнені, що нічого нікому не винні, то повинні звернутися до поліції, щоб виступати у цій ситуації вже потерпілим. При можливості запишіть телефонну розмову із колекторами, під час якої з'ясовуєте, де вони взяли ваші дані. А ще ці люди мають юридично засвідчити, чому вони вас турбують. У випадку зміни кредитора в зобов'язанні, боржнику повинні бути передані підтверджуючі документи, що дійсно змінився кредитор. Тобто копія договору завірена, що дійсно вони до них перейшли права і обов'язки кредитора. Вас можуть залякувати конфіскацією майна чи ув'язненням. Однак запам'ятайте, цими питаннями має займатися вже виконавча служба. І лише після того, як колектори звернуться до суду. Випадки були, що, наприклад, було, що давали вже рішення суду про стягнення, яке не є рішенням суду, так? Але людина пересічна, яка читає такий документ, сприймає його як рішення суду. Наразі колекторська діяльність в Україні не врегульована жодним чином, тож законопроект, який вже пройшов перше читання у Раді, покликаний захистити права боржників у такій ситуації. За порушення колекторської етики пропонують ввести штрафи, заборонити приховувати номер телефону чи повідомляти про борг третім особам. Проголосувати за ці правила у Раді планують в кінці лютого. Валерія Паненко, Христина Кремса, Любомир Чайка, «Правда тут, Львів».